Два дружбана. Чіпірований. Ай, Михалюсі. Жарко. Їде водичку, ніхто не поставить тваринам. Друзі разом, бачите, побігли. Фух, ну, на 70% я сьогодні впоралась. Не дуже задоволена сьогоднішнім днем, але трішки прогулялась, так сказати. Хотіла сьогодні на 100% завершити справу, але безвідповідальність деяких осіб створює перешкоди. Ну, нічого. Значить, так треба.